Минулого разу ми говорили з вами, було свято Пасхи, свято Христового Воскресіння. Звичайно, що ми говорили про Пасху. Але, знаєте, я завжди так відчуваю всередині, в глибині свого серця, що ми, як люди, ми не завжди, не завжди ми заглиблюємось. В мене була зустріч під час, на цьому тижні була зустріч, я з братами там зустрілися, і ми так сіли розмовляти, помолились. Я їм задаю таке питання, як ви, наприклад, чому... Як ви думаєте, або як ви гадаєте, чому учні, це те, про що ми говорили минулої суботи, чому учні не повірили, коли їм прийшли, жінки прийшли, сказали, що Христос воскрес, вони не повірили. Прийшли два учні, які йшли по дорозі в Емаус, і кажуть їм, Христос воскрес, вони кажуть, так, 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 але не повірили. Чому Хома, коли йому це сказали, він сказав, хлопці, я не такий наївний, я повірю тільки, якщо от той, хто, про кого ви говорите, він прийде, я вкладу свої пальці в його дірки, і тоді дірки я скажу, можливо, я повірю, що він дійсно воскреслий. В мене було таке просте питання, чому? І знаєте, коли ми відповідали, я так усвідомив для себе, я підкреслив для себе, що коли проходить проповідь, ми не завжди на протязі тижня потім, ми не завжди заглиблюємось в ту саму проповідь. Ми не завжди, знаєте, так скажу так, вдягаємо її на себе. Ну не завжди. Давайте таке просте запитання, приклад. Скажіть, будь ласка, хто з вас інколи купує речі в інтернеті? Купуєте собі речі в інтернеті? Це круто, хочу сказати, це такий винахід, який змінив багато чого. Я знаю, що жінки почали відчувати себе більш вільними. Тому що їй не треба брати і казати, поїхали, відвезеш мене в торговий центр, торговельний центр, і будеш зі мною ходити. Вони так, оп, кнопочку нажали собі, і все, ок, купила. Але є одна проблема. Коли воно все приходить, що робить дівчинка? Вона починає приміряти це на себе. І коли вона приміряє, це не підходить. Ой, це не так красиво, як було там в інтернеті на мені. Це не так. І вона трохи інколи навіть засмучується, тому що, видається, не все так гарно, як було. Друзі, так само нам треба вдягати Слово Боже на себе. Вдягати його, щоб ми, коли вдягнемо його, ми так походили, сказали, слухай, щось воно якось, треба щось міняти в собі. Пам'ятаєте, як Давид, перед тим, як він пішов битися з Голіафом, що зробив, що йому запропонував Саул? Хто пам'ятає цю історію? Він запропонував свою броню, свій одяг, свій захист. Він сказав, вдягай на себе. Той вдягнув, і вибачте, як був в тій одноіменній п'єсі Папандопола. Був, як той Папандопола ходить, і там, мабуть, десь бронік отут, і він такий ходить, каже, ні, давай мої речі. Друзі, так інколи нам треба вдягати на себе Слово Боже. Так от, я б хотів трохи продовжити, я б хотів сьогодні поговорити за саме Воскресіння, бо ми всі кажемо «Христос воскрес», але чи ми дійсно розуміємо, усвідомлюємо глибину самого слова або самого значення воскресіння, що це таке для мене? Тобто, як практично воскресіння торкається мене? Яким чином воно торкається мого життя? Воскресіння. Христос воскрес. І воскрес. Воскрес, то й воскрес. Слава Богу. А яким чином це торкається мого життя? Бо, друзі, чесно вам кажу, якщо ти не вдягаєш на своє життя воскресіння, є проблема. Ось чому люди, друзі, послухайте, ось чому люди, навіть розуміючи, що в цьому немає жодного духовного, біблійного, теологічного, релігійного змісту, вони, наприклад, там, я ще раз кажу, я не хочу сказати нічого, ніколи не намагаюся критикувати там якісь там віросповідання або конфесії, але, друзі, вибачте, Пасха, це ж всі розуміють, що це таке. Всі розуміють, що це таке, але все одно робимо. Чому, друзі? Мені здається, я хочу в це вірити так. Бо якщо не так, то ще гірше. Тому я хочу вірити в це. Я хочу вірити, що ми просто не розуміємо. Ми для себе не відкрили, людям не відкрите, що таке є воскресіння. Тому я б хотів сьогодні, щоб ми з вами замислились про це і про це й говорили. Тому тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином, друзі. Перемагай Христом воскреслим. Знаєте, я Аня, коли мені написала, подзвонила, точніше, вчора в п'ятницю, пастор, яка тема суботнішньої проповіді, щоб підготувати цей слайд, я кажу, Аня, я формулюю. Аня ще формулюється, трохи почекай. Чесно кажучи, я весь тиждень намагався сформулювати оці три слова. Чому? Вони дуже прості, але завжди, коли ти формулюєш тема проповіді, я хочу вкласти в неї так, щоб вона, знаєте, була, якщо ти все забув, тему проповіді згадаєш, і ти такий, о! Згадав, зрозумів. Тому, друзі, давайте трохи поясню. Перемагай Христом воскреслим. Начебто Христос є самодостатнім. Правда чи ні? Ісус Христос є абсолютно самодостатній. Він є
одна з трьох іпостасій Бога. Він один з трьох особистостей, проявів Бога. Він є Син Божий. Він є, він помер і він воскрес. Він той, кого дослухались біси. Він той, хто воскрешав людей з мертвих. Так чи ні? Друзі, він є надвеличним. І здається, ну, тобто, знаєте, є такий активний залог, є, ну, в мові є активний залог, а є пасивний залог. Що це таке? Наприклад, я можу сказати два речення, абсолютно по-різному, зміст залишається тим самим, але вони різні. Наприклад, я можу сказати, я прочитав цю книгу. Це активний залог. Або я можу сказати, ця книга була прочитана мною. Скажіть, будь ласка, це те саме чи ні? Я прочитав книгу, ця книга була прочитана мною. Ну, чесно кажучи, це те саме. Але друге, це називається пасивний залог. Тобто, нічого не робив. Книга нічого не робила, над нею провели якісь маніпуляції. І коли ти читаєш оце, перемагай Христом воскреслим, здається, начебто це, ну, дуже так досить, знаєте, досить ну, зухвало. Як це я можу Христом щось робити? Я телефоном можу щось робити, ну там чашкою можу щось робити, молотком можу щось робити, а Христом щось робити? Друзі, хочу вам сказати, от саме тому, якщо ми дійсно не усвідомлюємо силу або відкриття, глибину самого воскресіння, питання воскресіння Ісуса Христа, ми завжди будемо відкидати такі прості речі. Але я хочу сказати, в цей рік ми говоримо про перемогу Божу, життя в перемозі Божій. Тому я хочу сказати, дійсно сьогодні для кожного з нас, друзі, треба перемагати воскреслим, вчитись перемагати воскреслим Христом. Треба привчитись, треба навчитись, і треба це для себе відкрити, як саме перемагати Христом воскреслим. І так, давайте будемо читати зараз перше послання до Коринтян, 15 розділ, 20 вірш. І так, та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Ще раз, нині Христос воскрес із мертвих. Хтось хоче сказати на це амінь? Амінь. Бачите, друзі, на цьому хресті ми бачимо завжди, там у нас красне, червоне, завжди червоне шматочок тканини. На Пасху ми завжди чіпляємо біле, що це символізує? Це символізує святість, це символізує те, що Христос був на хресті, але також він символізує прощення, він символізує воскресіння, він символізує перемогу життя над смертю. І що ми бачимо? Ми читаємо тут, що нині, тобто зараз, сьогодні, в цьому часі, в твоєму житті, в моєму житті, Христос воскрес із мертвих. І далі, оце дуже важливо, щоб ми прочитали наступну частину цього віршу. Він є первісток серед покійних. Первісток серед мертвих. Ви знаєте, друзі, глибина цього вислову, або цієї частини, другої частини віршу, що вона робить? Вона доєднує кожного з нас, мене, тебе, кожного з нас. Вона долучає, не начебто вона, знаєте, так, пристібає, вона так бере причепом у першу частину вірша. Що тут ми читаємо в першій? Христос воскрес із мертвих. Ми минулого разу говорили, що він переміг смерть. Смерть, вона втратила свою юридичну, фізичну, будь-яку силу, будь-яку владу над життям Ісуса Христа. Так чи ні? Ну, тобто смерть жодного людини не відпускає, але Христа вона не змогла втримати. Так чи ні? І ми радіємо цьому, ми кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес, і це круто. Але друга частина, дивіться, вона каже нам, він є первісток. Що означає первісток? Це означає, що це тільки перший, а значить буде другий, третій, четвертий, п'ятий, 189-й, 2637-й, 10 мільйонів 500 тисяч там якісь. Друзі, про кого ця історія у другій частині цього вірша? Про мене. Слухайте, він первісток серед покійних. Ну, покійні це хто? Ну, вибачте, це про мене. Кожен з нас, друзі, Біблія говорить нам у посланні до Римлян, що там написано? Кожен з нас, ми були мертвими у наших гріхах. Ми були мертвими. Кожна людина, яка чинить гріх, кожна людина, яка живе своїм особистим життям і каже, це моє життя, що хочу з ним, то й роблю, це моє життя, я буду будувати його, як я вважаю за потрібне. Друзі, ця людина, вона є серед покійних. Вибачте, але вона є серед мертвих людей. Чому? Тому що в своїх гріхах,
Яка людина здатна таке робити? Та, яка не усвідомлює, що над нею хтось є. Вона бачить себе і каже, ну, моє тіло, моє діло. Тобто вона вважає, що вона здатна це робити. Ну, давайте наведу вам приклад. Наприклад, дівчина вагітніє. В ній, всередині, зароджується життя. Ви знаєте, що на четвертому тижні, з четвертого по шостий тиждень, серце того, ну, того плоду майбутнього, серце тієї майбутньої цієї дитини, воно починає битися. Знаєте про це? Тобто в цьому майбутній дитині, в цьому плоді вже є життя, так чи ні? Тобто ці клітки, вони не просто поділилися, клітини, вони почали, в них почалось життя, в них є життя. Скажіть, будь ласка, в нормальному стані, якщо людина, вона при розумі, чи може вона сказати, що я хочу позбавитись цієї дитини? Чому? Тому що це є вбивство. Ну так чи ні? Це є вбивство. І ми кажемо, ні, не можна так робити. Але інколи нам кажуть, ну це ви, ортодокси, ви застарілі, ви не прогресивні люди. Ну, ви розумієте, кожна людина, в неї є свобода, в неї є право. Так, в кожній людині є право і є свобода. Але жодна свобода, жодне право не надає якійсь людині право на що? На вбивство. Бо володарем життя хто є? Бог. Він подарував тій дитині життя. Він надав тій дитині життя. Він дав змогу тій дитині з'явитися, її серцю битися і так далі, і так далі, і так далі. Тому, друзі, дивіться, якщо ми розуміємо це, якщо дійсно ми розуміємо, то ми маємо приєднати себе у цій другій частині до першої частини. Христос воскрес із мертвих. А тобто це означає, що це воскресіння, воно так само має якийсь вплив, воно має якусь частину, воно має якесь, ну вибачте, ну, якусь частину мого життя. Тобто я маю долучатися до неї. І ось про це я б хотів сьогодні, щоб ми з вами говорили. Ще раз прочитаю цей вірш. Христос нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Ви знаєте, я записав для себе таке дуже просте формулювання. Люблю формулювати щось, бо формулювання, воно несе в собі певне таке усвідомлення. Воскрес із мертвих – це не алегорія, а здійснившися факт, який безумовно має мати вплив на життя християнина. Що таке алегорія? Це коли ми кажемо, о, алегорія – це таке, знаєте, перебільшення для того, щоб, ну, просто так прикрасити, щоб людина зрозуміла краще. Ні. Воскресіння з мертвих, друзі, це факт. Просто факт і все. Ось, ну, такий факт. Наприклад, пастор Іван, як твоє прізвище? Як твоє прізвище? Фамілія. Ємельянов. Це факт. Розумієте, друзі? Це не алегорія. Він не каже, ну, можете сказати, що моє прізвище Ємельянов. Це алегорія, тобто це перебільшення якесь, це порівняння. Ні, це факт і факт, правда? В паспорті записано, питають, я кажу свою фамілію. Ну от так от, якщо тебе питають, скільки тобі років, а скільки ви мені дасте? Знаєте, там кажуть, дівчина, припиніть, ви в суді. Скільки вам років, коли ви народилися, а скільки ви дасте? Ні, скажіть, скільки років, ви тут, ну, зараз в суді, вибачте. Вам треба казати, скільки років, це ж не побачення. Це, ти маєш відповідати, це є факт. Друзі, коли ми говоримо про воскресіння, ми маємо прийняти з вами, друзі, що це є, ще раз, це не є перебільшення, це є факт, який здійснився. І він є, буде, і був, ну, він є. Так от, з цього факту, друзі, ми маємо побачити, точніше, сприйняти те, що Христос полишив середовище мертвих людей, і він воскрес. Що з цього має витікати для нас? Друзі, є чотири прості речі, на яких я завжди наголошую, але сьогодні я б хотів ще раз зупинитися і особисто до кожного з нас, щоб воно дійшло, можливо, щоб воно відкрилося нам. Перше, друзі, що ми маємо усвідомити? Давайте перше, якщо ви зробили, давайте, якщо ні, то окей. І так, друзі, перше, смерть, яка після гріхопадіння відділила людей від вічного життя. Давайте я наголошу, друзі, що відбулося? Коли Адам із Євою, вони згрішили, що відбулося? О, ну так я ж народжуюсь. Знаєте, у людей інколи виникає таке хибне уявлення. Якщо я народився, то чому я грішний? Якби ж то ми були грішні, ми б не народжувались. Друзі, ми всі народжуємось грішними. Чому? В чому є суть гріха? Гріх, друзі, він не вбив людину. Ну як же, я ж не мертвий, я ж живий. Ось, бачите, ось, руки присідаю.
Я живий, та? Я живий, ущипніть мене. Я живий, я все відчуваю. Ні. Мертвий, друзі, суть мертвості є в тому, що гріхопадіння відділило нас від вічного життя. Чому Господь вигнав Адама і Єву з Едемського саду? Ви знаєте чому? Найголовнішою причиною того було, слухайте, бо в Едемському саду було дерево вічної життя. Дерево життя. І якби вони, ну, якщо вони стали грішними, вони не мають права, бо інакше гріх буде жити вічно. Тому Бог каже, ви не можете залишатися тут. Хтось каже, чи мог Бог простити їх? Міг. Але вони б залишилися там. І гріх став би вічним. Тому, друзі, суть гріхопадіння заключається в тому, що смерть після гріхопадіння і відділення людей від вічного життя, вона втратила цю абсолютну владу. Що зробив Христос? Він забрав цю владу смерті, яка була до тієї миті. Він її забрав. До цього моменту, до моменту воскресіння Ісуса Христа із мертвих, влада, смерть мала абсолютну владу. Жодна людина не могла видряпатися із лап смерті. Було тільки двоє людей в історії людства за весь цей час, яким, я не хочу сказати, що вони видряпилися. Там Господь, це була його воля, і він забрав тих двох людей. Хто знає, що це за люди? Перший – це Ілія. А другий – Єнос. Єнох. Двоє людей лише. Всі решта, друзі, вони що? Померли. Тому що смерть має абсолютну владу. Мала, точніше. Після гріхопадіння смерть мала абсолютну владу. Жодна людина не жила вже вічно. Первинний задум Бога був, щоб люди жили вічно. Бо він є вічним, і він хотів, щоб люди жили вічно. Це його задум був. Гріхопадіння забрало це, і воно передало повноваження абсолютної влади над землею і людством смерті, на превеликий жаль. Що робить Христос? В чому є, друзі, первенець? В чому є первісток він? Він первісток в тому, що на ньому, саме в його житті, саме в його, на його прикладі, саме в його кейсі, в його випадку смерть втратила. Вона не мала, вона не зуміла владнати цю, зрозумієте? Вона не використала, вона не змогла використати. Чому? Тому що Христос помер, будучи праведним. Він не здійснив жодного гріха. Я зараз запитаю, є хтось з нас безгрішний? Я вам хочу сказати, якби ж то ми померли без Христа, то ми померли б навічно. Нічого більше не буде, буде тільки вічна смерть і все. Але коли ти приходиш до Христа, ти маєш розуміти, що у Ісуса Христа його перше і найголовніше досягнення, яке відбулося під час його воскресіння, смерть втратила цю владу. Тобто, дивіться, в Ісусі Христі вона всюди має смерть, а в Ісусі Христі смерть влади вже немає. Супер, зрозуміли. Друге, що відбулося під час воскресіння Христа із мертвих? Був визначений єдиний шлях подальшої реалізації оцього першого пункту влади, абсолютної влади Христа, подальшої реалізації Христос. Дивіться, що Біблія говорить нам? В Євангелії від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Промовляє до нього Ісус. Я є дорога, і правда, і життя. І він каже, до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Що зробив Христос? Він визначив, він сказав, ти не можеш здобути вічне життя. Слухайте уважно, це на превеликий жаль, але я розумію, що зараз це може навіть когось там, ну, образити чиїсь почуття, але послухайте уважно. Ми бачимо плакатів багато зараз, війна йде, люди гинуть, і там здобув вічне життя у бою. Ні, пробачте, воно так не відбувається. Ти не можеш з моєю смертю в бою здобути собі вічне життя, на жаль. Чому? Не тому, що це щось не те, ні, а тому, що в бою, навіть якщо ти загинув, ти не був безгрішним. Вибачте. Тому вічне життя, воно не відбувається нашими добрими намірами. Правда ж? Якщо в тебе є, я бажав завжди для людей тільки б гарного. Ну, круто, молодець. Це похвально. Друзі, вічне життя не здобувається нашими добрими справами. Хто з вас робить добрі справи? Круто? Круто. Але воно не має жодного відношення до нашого вічного життя. Так, люди, які розуміють, які отримали у Христі вічне життя, як наслідок прийняття Христа Господом і Спасителем, так, це дійсно, вони роблять добрі справи, але не для того, щоб здобути то вічне життя, але тому, що вони його мають, правда ж?
Це є прояв радощів, які вона має в собі, любові, які вони мають в своєму серці зараз. Так чи ні? Так. Тому, друзі, був визначений єдиний шлях. Чому потрібно було воскресіння Христа, воскресіння Ісуса Христа з мертвих? Щоб визначити шлях для людей. Він був єдиним і він є єдиним, який зруйнував владу, абсолютну владу смерті. Тому, саме тому, єдиним шляхом до Бога є Ісус Христос. Знаєте, є такі універсальні релігії зараз, кажуть, ну, Бог єдиний, але до нього є різні шляхи. Ні, друзі, шлях єдиний. Що Господь каже? Він каже, я є дорога, в іншому перекладі, я є путь, я є шлях. Я є шлях. Тобто він каже, тільки я, ніхто, ніщо більше. Тільки я є дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Це друге усвідомлення, яке ми маємо розуміти із воскресінням. Так? Третє, давайте, друзі, подивимось. Ще раз нагадаю, давайте нагадаю вірш, з якого ми, ну, на базі якого ми це робимо. 1 Коринтянам 15:20. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. І так, давайте третє, друзі, усвідомлення, яке має бути. Приналежність до вічності Божої визначається лише щиросердним каяттям людини та перехід вірою під господарювання Ісуса Христа над її життям замість вічної смерті. Друзі, щиросерде каяття, щиросерде, коли людина визнає, коли вона усвідомлює, що вона є грішною. Ви знаєте, давайте зараз, ну так от, по-сімейному трохи. В нашій церкві, якщо ви почули, я кажу, хто сьогодні потребує молитви, дійсно, ви хочете там запросити Христа в своє серце. І знаєте, я ніколи, ну, як пастор, ми, як пасторська команда, ми прийняли рішення, що в нашій церкві жодним чином, жодного разу ми ніколи не будемо, знаєте, так, я називаю це супер-гіпер-мотивувати людину. Давай, виходь. Знаєте чому? Тому що якщо навіть ця людина вийде, не відбувається найголовнішої речі. Єдина умова для того, щоб людина могла прийняти прощення Ісуса Христа, слухайте уважно, є усвідомлення цією людиною, що вона є грішна. Якщо цього не відбувається, тоді в чому каятись? Ну, я можу свій приклад навести. 4 місяці я ходив до церкви, все чув, все розумів, молився, все клас, мені все подобається, але не каюсь, ну, не відчуваю народження згори. Чому? Тому що в мене не було усвідомлення, де ж я грішний. Ну, той грішний, так. Отой грішний, так. Оці грішні, точно. А я класний. Є тут класні люди? Друзі, ви здивуєтесь, але багато людей, приходячи до церкви, ми вважаємо себе класними. Ми вважаємо себе класними. А що є усвідомленням, друзі? Приналежністю до вічності визначається, коли ми вимовляємо, коли ми говоримо, Господь, ти святий, а я грішний, тому я потребую тебе. Коли ми дійсно приходимо в цю мить, що відбувається? Ми переходимо вірою під інше господарювання. Тобто нашою абсолютною владою перестає бути смерть, а стає Ісус Христос. В мене питання до вас. Чому Христос отримав абсолютну владу? Хто пам'ятає перший пункт? Тому що він первісток, і він своїм воскресінням він зруйнував абсолютну владу смерті. Так чи ні? Тому він отримав інше абсолютне володарювання. Скажіть мені, будь ласка, що тепер відбувається? Тепер, відтепер, з моменту воскресіння Ісуса Христа є два царства на цій землі. Є одне царство, в якому абсолютну владу має смерть і диявол, і є інше царство, в якому абсолютну владу має Христос. Єдиний спосіб, щоб з того царства перейти в це, є прийняття Ісуса Христа Господом і Спасителем свого життя. Так чи ні? Ось чому відбулось воскресіння. Розумієте, для чого воно було потрібне? Якби ж не було воскресіння, якби Ісус Христос тільки народився, жив та помер, друзі, ну, нічого не відбулося би. Потрібно було завершальна стадія, завершальна фаза цього процесу. І ця стадія називається воскресіння. Воскресіння, тобто він воскрес, а з ним і я маю цю змогу. Тобто він хоче долучити мене. І четверта, друзі, до людини, що прийняла Христа своїм Господом та Спасителем, тепер відноситься і відповідальність, і благословіння приналежності до вічності Божої. Послухайте, коли ми були приналежними до царства смерті, до влади смерті, у нас була своя відповідальність. Ви знаєте, друзі, що ми дуже добре благовістили у лапках. Хто з вас колись там, ну, приймав на свята? Було таке чи ні? Ніколи не було цього.
Жодна людина в реп-центрі ніколи цього не робила. Саме тому вони об'єдналися за цим принципом, да? Святі люди. Так от слухайте, друзі, а тепер слухайте уважно. Що роблять зазвичай на святах? Ти мене що, не поважаєш? Вони залучають до своїх лав інших людей. Вони благовістять. Так точно? Саме так, брат. Да, це є секта, і вони цю секту затягують всіх. Ти що, не такий, як ми? Що з тобою не так? Чому зі мною щось не так, якщо я не бухаю? Чому зі мною щось не так? Можливо, з вами щось не так, коли ви зранку біля тазику прокидаєтесь? Може, це з вами щось не так? Ви про це не думали? Ні, ми всі однакові. Так от слухайте, друзі, що відбувається? Тепер, коли я отримую Христа разом з Його воскресінням, разом з абсолютною владою Його вічності, Його життя, Його воскресіння в моєму житті, я також отримую, слухайте, і благословіння цієї нової влади, і відповідальність цієї нової влади. Ви знаєте, є багато людей, які живуть в цьому світі за одним простим принципом. Я хочу, щоб в мене було все, і мені за це нічого не було. А так не буває, вибачте. Так не буває. Але дуже хочеться. Ми всі хочемо. А дайте мені, будь ласка, саму чарівну, найчарівнішу пігулку. Я отак от одну пігулку, бамц, зранку прокинувся, мінус 30 кіло. І всі кубики преса. А так не буває. Бо якщо ти хочеш щось, ти маєш за це платити ціну. А коли ти приходиш до Христа, ти отримуєш благословення. Благословення, тому що тобі не треба вже помирати. Цей закон перестав діяти в твоєму житті. Але разом з цим благословенням ти отримуєш також відповідальність. Давайте, друзі, прочитаємо. Книга пророка Йоїля, 3 розділ, 5 вірш. «І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться». Бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння. Що таке Єрусалим? Це прообраз Церкви Божої. Він каже, тут буде спасіння. Як Господь говорив, для тих позосталих, що Господь їх покличе. Для тих, кого покликав Господь, для тих, хто прийшов до Нього, для тих, хто прийняв ім'я Господнє, друзі, хто прийняв Його господарювання, хто прийняв Його як свого Господа та Спасителя, Бог каже, для цих людей, Він каже, вони спасуться. Що це означає? Це означає, що для них діє тепер сила воскресіння. Вона діє в цих людях. І я б хотів дуже звернути вашу увагу на одну таку цікаву річ в цьому місці з Біблії. І так, друзі, це є от те, що, про що ми говоримо, це є фундаментальне значення воскресіння Ісуса Христа. Але, якщо ви дуже пильно придивитесь до перших двох пунктів і для других двох пунктів, ви зрозумієте, можна, будь ласка, перший і другий зараз? Перші і другі пункти, друзі, це є відповідальність і це є наслідок дії, яку зробив Господь. Скажіть, будь ласка, чи ми доклали щось до першого пункту або другого пункту? Чи ми можемо щось взагалі докласти до цього? Чи ми здатні владнати із смертю? Ні. Чи ми здатні її лишити абсолютної влади? Ні, ми не здатні цього зробити. Друге, скажіть, будь ласка, єдиний шлях хто є і хто його визначив? Ми? Ось чому люди, друзі, я вважаю, що люди, які намагаються добрими справами заслужити своє спасіння і вічне життя, вони є невіруючими. Тому що вони не приймають того факту, що єдиним шляхом є Господь Ісус. Але ці два пункти, друзі, вони є відповідальністю Бога. Так чи ні? Так. Тепер давайте, будь ласка, подивимось, особливо приділимо увагу третьому, четвертому пункті. Визначається щиросердим каяттям. Скажіть, будь ласка, хто має цю змогу каятись перед Богом? Ми. А четверте, людина, що прийняла, тепер до неї відноситься життя у благословенні і життя у відповідальності перед Богом і вічністю. До кого цей пункт стосується знову? До нас. Бачите, друзі, що таке є воскресіння? Дивіться уважно. Воскресіння Ісуса Христа із мертвих зробило так, що те, що було до цього роз'єднано, воно знову об'єдналося. Бог в перших двох пунктах об'єднався з людьми, або хоче, він має намір, це його план, об'єднати людство у третьому та четвертому пункті із собою. Друзі, християнин, слухайте уважно, який святкує Пасху, але після цього живе абсолютно безбожним життям, він не має жодного
ну, вибачте, відношення до воскресіння Ісуса Христа. Воно жодним відношенням не має, воно не має жодного відношення до нього також. І ти можеш бити яйця, ти можеш святити Пасхи, ти можеш тими Пасхами кидатись, ти можеш тими Пасхами з'їсти їх всі одразу і запити святою водою, воно не працює. Тому що, друзі, воскресіння Ісуса Христа – це об'єднання Бога і людей. І як воно відбулося? Воно відбувається в тому, що зробив Бог, а також тепер в тому житті, яким після усвідомлення глибини, ну, глибини відкриття воскресіння Ісуса Христа із мертвих, перших двох пунктів, ти маєш тепер так жити. Ти маєш почати жити так. Тобто ти не маєш просто казати, ходити і казати, я вірю, що Ісус Господь, я вірю, що Ісус Господь. Да вір скільки завгодно. Кого це стосується? Це жодним чином ніяк не впливає ні на що. Бо єдине, що впливає, друзі, послухайте уважно ще раз, третій пункт, якщо ти дійсно покаявся. Якщо ти не покаявся, ті перші два пункти, вони про когось, але не про тебе. Ця історія не про тебе. І четвертий пункт, якщо ти покаявся, але далі ти просто продовжуєш жити своїм особистим життям. Знаєте, я написав так. Воскресіння Ісуса Христа – це не отримати якийсь дуже потрібний бонус, а далі жити своїм власним життям, користуючись тим бонусом. Вибачте, але для багатьох віруючих людей, які вірять, ну вони вірять в Ісуса, але живуть своїм життям, для них воскресіння – це якийсь бонус. Я отримав бонус, я пішов. Я зірочку отримав. Знаєте, мені інколи Артурчик підходить, коли він там грається, ну якісь ігри в нього такі, і він, є щось, тато, я отримав там щось. Новий скін якийсь, я на нього дивлюсь, я ще взагалі не розумію, про що він говорить, ну це по-перше. А по-друге, я не розумію причин його радощів, бо те, що він отримав там якийсь бонус, ну розумієте, да, в грі, скажіть, будь ласка, чи воно впливає на його реальне життя, чи ні? Так от так само, друзі, для багатьох людей воскресіння Ісуса Христа, воно жодним чином не впливає на їх життя, тому що для них воно з самого початку було лише можливістю або намаганням отримати якийсь бонус, щоб завдяки цьому бонусу побудувати краще життя. Ось і все. Ні, друзі, людина, яка глибинно усвідомила воскресіння Ісуса Христа, вона перестає жити своїм власним життям. І вона каже, тепер, Господь, моє життя – це є Твоє життя. Ось про що ми говоримо, коли ми кажемо, Христос воскрес і ми з Ним. Ось що, друзі, означає. Воскреснути з Христом – це означає почати жити новим життям. І якщо такого фактору немає в твоєму християнському житті, друзі, треба повертатися в перший-другий пункт знову. Знову повертатися. Не казати, пастор, та я знаю все, я знаю, як правильно, да. Ну просто поки не виходить, йди до першого пункту. До другого пункту йди, а потім переходь до третього. І ось щиросерде каяття, друзі, це те, що має змінити. Ви знаєте, я завжди думав, ну, спочатку християнського, я думав, о, я був таким ідеалістом, мені здавалося, що якщо я повірю в Ісуса Христа, я перестану грішити. Ну, є багато людей, друзі, які в це вірять. Нам здається, що якщо я повірив, якщо я прийняв, все, я більше не грішу. Хтось каже навіть, в тебе не буде навіть потреби в гріху, в тебе не буде навіть бажання робити гріх. Вибачте, друзі, поки ти живеш в грішному тілі, ти завжди будеш робити гріх. Точніше, в тебе завжди буде спокуса робити гріх. Чи вдасться їй перемогти, чи ні, це вже питання твоєї пильності і твого намагання бути близьким з Богом. Це одна річ. Але, якщо ти покаявся, це ще нічого не означає. Це тільки означає, що ти увійшов. Просто ти відкрив двері. Ти відкрив двері далі, щоб жити. І ось твоє подальше життя, друзі, воно і є тією частиною воскресіння, яку Христос, Він хотів зробити. Послухайте зараз уважно. Скажіть мені, будь ласка, от просто задумайтесь про це. Навіщо після свого воскресіння Ісус Христос явився своїм учням? Послухайте, подумайте зараз, порозмірковуйте. Можливо, не зараз це питання нехай стане риторичним зараз для вас. Вони чули, вони були з ним 3,5 роки. Вони чули всі його проповіді. Вони чули від нього пророцтво, що він воскресне, правда? Але вони не повірили. Ми говорили про це минулого суботи. Чому ж Христос мав з'явитися ним?
Що відбулося, для того, щоб вам підказати, уявіть собі, що відбулося з хомою, якому явився Христос. Скажіть, будь ласка, що відбулося з ним? Він увірував і він змінив своє ставлення. Слухайте, друзі, воскресіння Ісуса Христа, в якому або внаслідок якого, точніше, отак скажу, внаслідок якого не відбувається зміни в житті людини, це є безплідне воскресіння. Воно не має сенсу. Воно не досягає своєї цілі. Абсолютно не досягає своєї цілі. Воно не досягло своєї мети. Бо метою воскресіння, друзі, саме тому Христос, він явився для того, щоб показати своїм учням і сказати, слухайте, друзі, я вас вчив 3,5 роки, ви ходили зі мною, ви служили разом, ми їли з однієї тарілки, ми спали з вами під одним дахом, ви бачили воскресіння, але ви не повірили мені. Тобто, знаєте що? Все, що зробив Христос в їх житті, слухайте уважно, коли вони пішли у неділю вранці? Рибу ловити. Вони почали займатися тим самим, що було і до того. Скажіть, будь ласка, багато людей святкують Пасху в неділю. Що вони роблять в понеділок? Скажіть, будь ласка, що з ними не відбулося? Усвідомлення Христового воскресіння не сталося. Знаєте, як то кажуть? Дива не сталося. Цього року дива не сталося. І ми чекаємо наступного року. За пару днів до Пасхи знову почнуть тісто, там дріжджі. Ну, окей, нехай. Ну, може сходить, може підпалюють, хто його знає. Ну, це таке. Я не про це, я про що? Я про те, що наступного року ми знову чекаємо воскресіння. Друзі, а чи не було б краще, якби що перед Пасхою ми усвідомили, або внаслідок Пасхи ми усвідомили, що саме означає воскресіння, що тепер Бог на Пасху, ну, наприклад, на Пасху Він відкрив нам можливість почати жити абсолютно новим життям, почати жити життям, в якому, ще раз кажу, воскресіння Христа, Господь, Спаситель, це не бонус, це не додаток до мого власного життя, а це абсолютно нове життя, яке я маю прийняти. І на умовах якого я маю жити тепер. Амінь. Чи не було б це краще? О, мені це вже здається якось практичним. Так от, друзі, воскресіння Христа – це запрошення від Бога до участі в Його вічному плані перемоги. Що таке воскресіння, друзі? Це коли Господь, Він, знаєте, такий відкриває, вибачте, карт-бланш. Він каже, я даю тобі карт-бланш, я запрошую тебе завдяки смерті, завдяки життю, народженню, життю, смерті та воскресінню мого однородного сина, я запрошую тебе, Андрій, я запрошую тебе, Олег, я запрошую тебе, Сергій, я запрошую тебе, Діма, я запрошую тебе, Віталік, тебе, Іван, я запрошую вас до участі в моєму вічному плані. І в тому вічному плані, вибачте, але немає твого життя, там є мій план. Багато людей не погоджуються на це, бо їм здається, здається трохи аб'юзивною поведінкою Бога в їх житті. Їм здається, що Бог не має на це права. Вибачте, але Бог отримав це право саме тоді, коли Він віддав свого однородного сина на хрест. Коли ми жили в своїх гріхах. Давайте тепер зараз я відновлю рівновагу, як то кажуть, у Всесвіті. Підніміть тільки відверто зараз. Підніміть руку, хто хоча б один раз в своєму житті звертався до Бога. Боже, якщо ти є, якщо ти можеш, якщо ти хочеш, якщо ти там існуєш, ну, інші різні визначення, допоможи мені. Хто молився такою молитвою? Підніміть руку. Всі. Так от, друзі, слухайте уважно, якщо ви хоча б один раз промовляли цю молитву, знаєте що? Це ви запросили Бога зробити цю жертву. Це ви. Це кожен з нас з вами. Це ми з вами. Ми попросили Бога віддати свого однородного сина на хрест. Це ми запросили Його. Але могутній Божий план був в тому, щоб Він не помер на хресті, а щоб Він померши на хресті, і щоб це не було закінченням історії, щоб після цього смерті Він що? Воскрес. Друзі, якщо Христос воскрес, то Він має право далі десь жити. І ось про це
я в практичній частині проповіді, як завжди, хочу поговорити з вами. І так, як саме реалізується ця участь, друзі, наша в цьому вічному плані перемоги Божої? Як саме вона реалізується? Перше, друзі, давайте, будь ласка, подивимось на екран. Перше, як саме ти можеш перемагати Христом Воскреслим? Як саме воскресіння або сила воскресіння Христа може відбуватися в твоєму житті? Як саме це відбувається? Перше, друзі, глибинне особисте усвідомлення значення воскресіння Господнього на всю історію людства та план Божий. Я написав так, приділи цьому час, бо це набагато більше, ніж Пасха та яйця. Глибинне усвідомлення. Знаєте, чому, друзі, інколи ми не відчуваємо змін, ми не бачимо змін в своєму житті? Я вам хочу сказати, перша причина, ми не розуміємо, ми не усвідомлюємо всієї глибини, що відбулося. Знаєте, є такий цікавий приклад, до речі, такий він досить не, ну, так от, днями трапився. Хто з вас чув про останній такий масивний обстріл Одеси? Хто чув? Пам'ятаєте, коли там згорів, як його називають, замок Гаррі Поттера? Це резиденція такого пана Ківалова, який до початку широкомасштабного вторгнення, там, 14-го, ще в 14-му році він приймав закони. Російська мова має бути то-то-то. Який завжди казав, росіяни нам не вороги, вони нас люблять, вони прийдуть, і все буде добре. Його особистий друг загинув, ректор одного з університетів загинув під час цього обстрілу, його резиденція згоріла, він сам отримав поранення. А тепер в мене, друзі, питання. Чого він не розумів? Давайте так. Чого він говорив те, що він говорив до цієї миті? Бо він не усвідомлював, що таке Росія, правда? В нього не було цього відкриття. Він не розумів цього. Я хочу сказати, багато християн, ми приділяємо увагу всьому. Ми молимось про все, ми просимо, ми живемо, ми хочемо всього. Але ми забуваємо, друзі, приділити увагу, порозмірковувати, що саме таке є воскресіння. Що ж таке воскресіння? Ще раз кажу, воскресіння – це дві частини, які зробив Бог, і дві частини, які він доручив нам. Тоді воскресіння працює в твоєму житті. Тоді ти молишся, а Господь відповідає. Або ти молишся, і він, можливо, і не відповідає, але тебе це не засмучує. Тому що ти розумієш, що відбувається. Друге, друзі, як саме реалізується ця участь, твоя участь в Божому цьому плані? Життя, що починається з щиросердого каяття, а потім реалізується в святості. Ви знаєте, друзі, я наголошую і буду ще раз наголошувати, що все має починатися з щиросердого каяття. Знаєте, якось я вивчав труд одного богослова, теолога, точніше, апологета, точніше, це вчений, який поєднує реальність нашого життя із Біблією, ну, теологією, окей? Так ось, цей вчений, він сказав, він задав себе дуже таке просте запитання. А чи відбулось велике пробудження християнське на початку 90-х років в колишньому Радянському Союзі? І він, знаєте, він піддав сумніву, він сказав, я думаю, що ні. Він каже, я думаю, що більше, ніж 90% людей, вони так і не відбулося в них народження згори. Тобто вони прийшли до церкви, вони побули в церкві, вони приєднались до церкви, вони ходять в церкву, вони вивчили мову церкви, вони вивчили слова церкви, алілуя, амінь. Вони вивчили все, але живуть вони все тим самим життям, яке було. Друзі, я пам'ятаю, я прийшов до Христа в 95-му році. Так от, в 95-му році, якщо ти вийшов, в тебе тисяча просто нових заповітів, ти їх роздав, до церкви ввечері прийде з тих тисячі нових заповітів, хто отримав, прийде десь приблизно 700-800 людей. Хто покаявся в 90-х роках? Хто пам'ятає ці часи? Тисячу Біблій і прийде 700-800 людей. З цих 700-800 людей на каяття вийде 650 точно. Із 650 десь 500 людей залишиться в церкві. А чи там відбулось диво народження згори, ми не знаємо. І жодна людина не знає. Тому, друзі, я ніколи не припинятиму говорити про це. Послухайте, якщо твоє життя християнське, воно тебе щось, ну, якось воно не складається, треба йти до цього пункту. Життя починається з щиросердого каяття. Коли ти визнаєш, що, слухай, Господи, я грішний. Я дійсно є грішним. Знаєте, одна з таких не дуже... Приклад, слухайте уважно зараз, одна з не дуже таких цікавих ролей, яку доводиться зараз виконувати пастору церкви, послухайте уважно, це доводити добрим людям, що вони є грішні. Бо коли вони приходять і розповідають, що вони роблять, ти їм говориш, слухай, це, ну, якось не налазить на голову.
Воно не вміщується в, ну, у Біблію. А вони кажуть, ні, пастор, ні, це ви просто не сучасна людина. Зараз в сучасному світі нормально. Я кажу, де нормально? Ну наведи хоча б одну місце з Біблії. Ну наведи, я готовий, я прийму. Не питання, я сучасний. Я готовий, я відкритий. Я готовий до будь-яких експериментів. Але вибачте, є речі, які не вкладаються в Біблію. Чому вони вкладаються тоді в твою голову? Тому що, можливо, треба, друзі, прийти і зрозуміти, що те, що вкладається в твою голову, Бог бачить це під іншим кутом взагалі. Чи не думали ви про це? Ось чому я ніколи не полишу цього говорити. Друзі, щиросерде каяття, а потім святість. Слухайте, якщо твоє подальше християнське життя після твого прийняття Христа особистим Господом і Спасителем, воно не реалізується у святості, тобто ти не кажеш ні гріху, якщо ти кажеш, ну давайте будемо розбиратися, чому я маю сказати ні. Послухайте, ти маєш сказати ні, бо Бог сказав ні. Ось і все. Просто все. Хочете, я вам наведу приклад? Зараз всі ви полишите, ну, зараз у вас виникне бажання полишити. Тут є дружини, в яких є чоловіки. Гарні, міцні, класні, потужні чоловіки. Є? От в мене питання зараз саме до вас. От просто до вас. Хто б з вас погодився, щоб ваш чоловік був вашим чоловіком і ще ніколи не відліплювався від своєї мамки? Щоб ніколи не відліплявся від своєї мамки? Щоб завжди в сімейному житті був він, вона і мама. Жінки, хто з вас погоджується на таке? Союз брачний. Що, ні? Не підходить? Бо ви ж розумієте, що двох хазяїв на одній кухні не буває. Всі це розуміють. Так от, друзі, так само і Христос. Коли ти приходиш до нього, він каже, ні, або я, або гріх. Давай так. І от життя, друзі, життя на умовах Бога реалізується завдяки святості. Тобто святість – це коли я кажу, Господи, а як ти дивишся на це? Погано? Да, окей, я залишаю. Ось що таке святість. Але це починається з самого щиросердого чого? Каяття. Якщо його не відбулося, то ми починаємо, ні, давайте поговоримо, а давайте проголосуємо зараз. Можливо, цей гріх ми не будемо вважати в нашій церкві гріхом. Ні, друзі, в нашій церкві ми вважаємо гріхом все, що Біблія говорить гріх. Так чи ні? Так чи ні? Щось ви якось не впевнено вже на це кажете, амінь. Ну не дуже. І так, третє, друзі, як реалізується моя участь в вічному Божому паленні перемоги? Будуй своє життя так, щоб воно було площадкою для життя Воскреслого Христа. Тобто, вчиняй та живи так, як жив би Христос, якби Він жив зараз твоїм життям. Тобто, інакше, спробуй жити так, щоб Христу було комфортно в твоєму житті. Не наче Він одягає той одяг. Ну, наприклад, давай, пастор Іван, іди сюди. От, давай, це гарний будеш приклад. Ти красивий, ти статний, міцний. Все супер, просто, клас. Якщо не який розмір, ну, тут джинсів? Маленькі. Ну, який, скажи. Ну, я не знаю. 33, 34, 36. Я не знаю, скільки. Аня. Ну, я думаю, так, десь 34. Ну, приблизно, ми ж однакові. Більше, десь. Думаю. Та ні, ну, ти ж кажеш, ми однакові, в мене 34-й. Все, пастор Ваня. Ми однакові. Окей, давайте так, 34-й. А тепер в мене, щоб ви всі бачили зараз, просто усвідомте це. Скажіть, будь ласка, що відбуватиметься, якщо дружина його, пастора Ваня, Аня, побачить, наприклад, дуже красиву рекламу, в якій модель так класно, круто виглядає в штанах 26-го розміру, отут. І вона купить ці, вона, ну, візьме ці штанці, ці джинси і скаже чоловікові, мій любий, вдягай. Скажіть, будь ласка, що буде відбуватися? Це важливо, ви маєте малювати собі картинку зараз. Ну, скажіть, будь ласка, що буде відбуватися? Ось пастор Ваня вдягає одну. Ось він вдягає іншу. Пішло жидке мило. Рідке мило. І тягне, тягне, витягнути не може. 26-й. Що буде відбуватися, скажіть? Як він буде себе відчувати в цьому? Погано. Аня скаже, а давай... Ти піднімеш мене зараз на руки? Я думаю, що в цей час пастор Ваня вдихнути не може. Знаєте, він дихати буде так. Наче Христос на хресті. 26-й розмір. Нормально буде? Як ти? Да я не знаю. Ну уяви собі, включи.
Зачем этот? Ну, тобто це ж неможливо, ви розумієте, друзі? Слухайте уважно. Будуй своє життя так, слухайте, щоб Христу було комфортно в твоєму житті. Щоб твоє життя, воно за розміром підходило до того, як хоче жити Христос. Ви розумієте чи ні? Ось що таке розуміння воскресіння. Ось як ти приймаєш участь, коли Христос вдягається, і Он, оці штани, Він, вибачте, не репає по сторонах. Не тріскає по сторонах, тому що твоє життя, воно не вміщується в те розуміння. Розумієте? Вибач, я знаю, що ти, ну просто, якщо б на собі провів, було б не так весело, мабуть, що. Скажи, а так теж посміявся, але ж не з мене. Так от, друзі, будуй своє життя так, щоб Христос, який воскреслий, Він жив. Йому було комфортно в твоєму житті. Хтось хоче на це сказати амінь? Ось, що таке воскресіння, друзі. І четверте, дуже важливо. Четверте. Нехай твоє життя буде інструментом Бога для розширення Його царства на землі. Бо якщо ти приймаєш воскресіння Христа, то і царюєш ти з Ним. Ви знаєте, друзі, коли ми читаємо, що Христос померлий, то Він воскреслий і Він зараз царює. Скажіть, будь ласка, якщо Він царює, де маєш бути ти? Де ми є? Біблія говорить, що ми царюємо з Ним. Як саме я царюю, друзі? Царювати в Царстві Божому можна лише одним чином, коли ти дослухаєшся і ти будуєш своє життя згідно законів цього царства. Скажіть, будь ласка, в цьому царстві треба проповідувати невіруючим людям? Тому що ми їх любимо, тому що ми хочемо, щоб вони спаслись. Тому що цар того царства, він хоче. Біблія говорить нам, що цар бажає, Бог бажає, щоб всі люди, що? Спаслись, і вони дійшли до пізнання істини. Бог цього бажає. Тому як я маю жити в цьому житті? В цьому царстві? Як я маю царювати разом із ним? Так само, друзі. Тобто, моє життя, якщо Христос воскреслий, і я воскрес з ним, то моє життя автоматично має стати наслідком цього воскресіння. Амінь? Давайте ще раз прочитаю вам це місце із Біблії. І ще раз я хочу його наголосити. 1 Коринтянам 15:20. Давайте ще раз прочитаємо його уважно, і тепер ви зрозумієте, що ж відбулося в цьому вірші. Нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. У мене дуже просте запитання. А хто з вас хоче бути другим в цьому воскресінні? Хто хоче там бути ще? Якщо ти хочеш, то ти маєш усвідомити, що таке є воскресіння, наслідки воскресіння, і як саме воскресіння Христа впливає на твоє життя. Бо, чесно кажучи, друзі, то не є дуже чесним по відношенню до смерті Христа, якщо його воскресіння в нашій уяві і культурі вкладається лише в паску та яйця. Ну і ще ковбаску. То якось не те, правда? Ну якось воно не те. Тобто невже ж Христос пішов на хрест, щоб кожного року я їв смачну паску? А потім увесь рік йшов до спортзалу, щоб скинути наслідки тієї паски. Ні, друзі. Світле Христове воскресіння – це про інше. Воскресіння – це про інше. Так от, закінчуючи проповідь, зараз ми будемо молитися, друзі. Хочу сказати просто. Ніколи не забувай, твоє життя тепер, після воскресіння, то є Боже продовження. Твоє життя – то є Боже продовження. Продовження Богу – то є наслідок Божого воскресіння. Амінь. Я б хотів запросити зараз, якщо ви дійсно вважаєте, що ваше життя дійсно воно варте, от не те, щоб варте, якщо дійсно воно зустрілося, скланіть зараз, схиліть голову зараз, будемо молитися разом із вами. Дорогоцінний Небесний Батько, Господи, ми почули Тебе. Ми дійсно почули Тебе, Господь. Ми зараз почули істину, ми почули правду, ми почули, Господи, все, що Ти говориш і все, що Ти сказав про своє воскресіння, про своє народження, життя, смерть та воскресіння. Господи, а особливо по воскресіння. Господи, я дійсно хочу жити життям в Твоєму плані, переможному плані. І для того, Господи, я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, на протязі цього тижня Ти торкайся мого серця, даруй мені глибинне, особисте усвідомлення дійсно того, що таке є воскресіння. Що це є поєднання, Господи, того, що зробив Ти з тим подальшим моїм життям, яким Ти хочеш бачити його. Я дякую Тобі, Господь, за це. Славлю Тебе. Я благословляю Твоє дорогоцінне ім'я. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Амінь.